Ну, добряче, і пішло. Чути гудьбу, чути мене. Я ся надію, що мене чути. Добрі. Та що, як се ото каже сервус, чистовані позирачі, добрий вечір. Це добрий раночко, це добрий день. А мало мені ся не любить, як воно в мене тільки розміщено. Знаєте, що ми вчинимо? Максим Прокоп, здоров. Як бись ми, може, посунулися все? А як їх посунути, теж не файно буде мало. А, ось це буде партія таку з бавлячами. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Так, мені треба ще одну штуку дописати. Олем, момент. Всяк є, добре. Ну та що? Низько пробуємо бавити шахмати, бо шахмати я колись дуже любив бавити. Хочете мене визвати на тото на бавку? Ну, глядайте, як ви тото хочете вчинити, а я доти може... попробую забавити щось 1+1. Що це за цифри? Я сякої не розумів. Я на цьому сайтові просто ніде не бавив. Айбо так се стало, що Андрій написав, бо що він товмачив маленький інтерфейс, та хотів їм поникати, що він встиг потовмачити. Та вижу, що тут частина текста вже по-нашому є, а частина ні. Ну, вчинити бавку. Минут на партію 5, передача секундів на ход 3. Добре. Цімборська, рейтингова. Та видав Цімборська, я рейтинг не дуже хочу бавити. Варіант. Стандарт, хорд, етомік. Боже, я ся всьому не розумів. Та стандарт найбуде. Найбуде стандарт. Не просто так низько такий стрім. Вчора був Міжнародний день шахмат. Та пробуємо як сяточно дещо забавити. Ну, пішли ми. Що, нічого не стало? А, ні, є, я... у мене вже і рейтинг є якийсь. 1500 із вопросом. Я вчикарний. О, є. А ну, нормально видко то-то. Це насправді ще сяк можеш посунути. Тут час не видко. Я білими ходжу, так? Ну, якось ми там бавили. Що мені там треба чинити? Все, видав, було недобрі, ні? Дай Боже здоров'я. Та й вам, Богдане. Найся веде. Ну, вивів коня. Добрі. І що тепер? Ну, та я виведу коня. Лаперман. Здоров'я. Вас давно не було видко. Ви чуєте цю чилову музику? Ну, я стану сяк. Ні? Тепер він може забратися цю пешку, а ведь стати тут та грозитися на туру. А ведь стати де? А ведь...
авать стати туй та й умерти, що він, ясне діло, не зробить, авать стати туй та нарвеся на мого коня. Ну, такое, коротше. Ну, тепер будемо бавити у грозьби. Айно ж, тко кого май то, тко май живан. Айно, бавлю онлайн, бавлю на сайтові проти других людей. Не знав проти кого. Проти мене якийсь JoyAS 1, 2, 3. Доки буде стрім, доки буде світло. Никайте, стрім, тепер 2 години Києва. Та там у графіку писало, що в мене світло має бути до 3. Ні, до 4, а до 5. Я так і не розібрався. Мало бути до 5. Ну, чекайте, найпохожу. Добре, значить, я можу якусь суету вчинити, айно. Я можу якусь суету вчинити. Добре, що б хотів повісти? Світло у мене мало бути до 5 годин, а далі прийшла оповістка від обленерго, від ДЕКа, айно, ж буде перечинено на одну очередь, а далі на 2. Та я не знав, це у мене буде до 4, це до 5. То я си так планую, що до 4 точно пострімлю. У 17 до 20 не буде. Ну, значить, може до 5 пострімимо, так? Добрі. Як бись ми вчинили? А як я можу рокіровку вчинити? Сяк, айно. Айно, сяк се ото чинити. Окей, що він там чинить? Що він прикриває всю позицію, так? А далі він може стати туй. А я можу вчинити сяк. І ця пешка прикрита цим королевою. Він пішов геть. Не чудно. Не чудно на нього. То я можу і сив пешку стати туй, і коня дриляти геть, пробувати, ні? Пише Артемій, пишуть, що у якихось черг не буде світла, а у котрих іменно не пишуть. Айно. Я і пензайсей кажу, ж пише, що не буде світла, а я не знав, коли конкретно. Ну, та що бись ми чинили? Треба як наступати. Можемо вивести коня далі. Сього. Ну, то там став пешкою, це, в принципі, ніч не дає, кроме як ось він прикриває свого коня. Айно, руна зайсем казав, айно, з 15 до 16 буде одна очередь, з 16 до 24 2 очереді, які не ясно. Вам можуть почути, айно, чути ось бавитуня. А ну, чекайте, мені ся видить, що треба фон чата вчинити майсильним, ні? Йо, я ся в цих стилях ніч не розумів. Ліпше я не буду розбавитися цим. Добре, у нас тут бавка. Я дораз приграв ось яким. Я дораз приграв, я вам кажу. Ну, пішли ми. Треба було цю пешку там лишити.
Та заберу в нього коня. Так, стоп. Я заберу в нього коня, він ферзьов стане туй, а далі я своїм конем можу що вчинити? Нич. І це не дуже добрі. Де сметана, здоров'я. Здоров'я, де сметана? А де сметана? Якусь віддів сметану? Що можу тоді вчинити? Можу стати туй, бо заблокував ферзьовий сьому виход. Сем не продумав. Гонно бити ось цю партію я дораз приграв. Сугубо споза того, ось я не дуже добрий напланував. Я ніч не напланував, насправді. Та що, є смисл здаватися? Це щось побавимо маленько. Тагем казав, що всяк стане. А тепер я не дуже можу взагалі щось із цим учинити. Ну, я приграв. Чорні виграли. Учора м'яну виграв, низька м'яну приграв, раз 50-50. Мене кличе якийсь Вахтанг. Приймаємо. Я тепер чорними ходжу. Ну, добрі. Попробуємо зеркально забавити. Вахтанг і пані зі мною бавить. Ну, здоров, Томаше. Слухай, Томаше, дуже добре ось зайшов із. Не тямиш нагоду, ти ми давно май метав співанки руснаків з Румунії. Там у них ще така ноута потиха. На-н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 а. Ну, май потиха ноута. Кіко, у мене ело? Що таке ело? Я не знав. Перебачте, я на цьому сайті шахмати не часто бавив, та й домак. Я в більшині бавив шахмати лише із своїм братом. По часам приграєш? Та бо я з вами приказував замість того, би шахмати бавити. Ну, куди він став? Ну він став 7. Добре, а я туди можу як учинити? Я можу загрозити коньові. Наприклад. Кінь критий. Або я там стати можу. Айно. Який рейтинг? Пише в нього 1500 із знаком звідання. Аж не ясно. Всякі співанки з Румунії, бо тими конкретно заганяв її, щоб я її включав, бо на стрімові минулий раз. Вона мені низько, та ноута мені низько у голові бавить, або чогось лише у голові. Я хочу, щоб вона і у вас у голові бавила. Я такого любка маю, лиш би го любити. Горі селом, дулі селом, за ручку водити. Всяка ноута там була, аж потиха май. Ай, зажени в Телеграм, я такою включу. Йой, він походив, мені треба йти. Чекай. Я теж вчиню рокіровку. О, дораз буде гудьбочка читава. Так, все раз на паузу кладемо. І ся.
що робимо? Бавимо шахмати раз. Учора був Міжнародний день шахмат. Кожний тако любить шахмати, та будьте добрі, зайдіть в описання цього стріма, там є лінк на банку, задонатьте нашому Цимборові Майкові на фронт. Будьте такі добрі. Коли хочуть цілювати, то ще й файно попросять, ну. Йой. А, я у тебе заберу ферзю. Лох. Ну, перебачте. Дав мені ферзю просто, а за що? Сигняшний. Аж по горам любила, та не розходімся. Аж не любиш, мій маленький, любоня самую. Та не люба попри мене, товаришку мою. Чуєш, товаришку бись не любив. Не перебачаємо. Кажуть люди, що не знаю у полі робити. Та не слухай, мій маленький, знаю я любити. Та казали, що не... То було не спортивно? Чого? Нормально було. Що правилами то заказано, це що? Ну. Нагадайте ми, будьте добрі, пешка не гонне бити на задання. Пешка гонна бити на задання. Віддав не гонна. Не смійтеся, що вам буду за любу співати. Та кому любу не треба, можемо казати. Любу треба частувати. Не знав, я зайшов в азарт. Я зайшов в азарт. Так, у мене є проблемка. Я хочу забрати з цього слона його, бо кіт я його заберу, то він конем забере мою пешку, а далі я не мав чим коня, не мав чим му грозити. Розумієте? Другий варіант, який в мене є, ото з цим конем забрати туру, або, втратити коня, ясне діло. Ну я можу так просто, знаєте, бо його закровило, можу сказати. А ведь можу той стати. Та буду грозити цю позицію. А, ні, треба бавити по-серйозному. Час утікать, треба го трощити.
Що? Певзі. Дуже у вас тяжке ім'я. Якої літератури почитати? Та щось помало є, не кажу, що вам інтересно. Мені, наприклад, люблять новели Олександра Хуста. Білися здали! Юй, нам треба якийсь, знаєте, лічильник, щоб ми знали. Тепер 1-1. Я одну виграв, одну програв. А є то у Ютуба якось таке Бо я знав, це я в плюсі, це в мінусі. Де то можеш рахувати? Я можу у себе у профілі виникати історію матчів, айно? Одна побіда, одне пораження. Все, в мене є. Добрий. Тепер кіпані мусить пристати руси. Юй, і це ми, насправді, знаєш, дуже нагадує. Не вказала твою повістку? І це ви бавили зо мною? Все, тепер то. Тот Ютуб такий, Артемію, айно, паскудний. Ну, а я що хотів повісти? Ви знаєте, ні? Майнкрафт колись можна було бавити на сайті. Була група людей, котрі спіратили Майнкрафт, і можна було просто зайти на сайт і бавити його в браузері. І Ноч визвав газдів того сайта на турнір по квейку. І направду був такий договор. Ми виграємо, ви запираєте сайт. Або коли ми програємо, то можете далі мати безплатний Майнкрафт у себе на сайті людям. І то був направду такий чемпіонат, і ночі його навіть стрімив собі на Ютуб. Який рахунок направду був. Добре, ідім бавити далі. А в мене тут є якийсь рейтинг уже мій, айно. Пише, який в нього рейтинг? Не пише. У мене там було 1500 із вопросом гиби. І не вижу, де то поникати. Ну, тут вижу суть якісь люди, які чекають. Рейтингова. Чекай, а чим закінчив чемпіонат? Розкрили інтернет. Ну, чемпіонат закінчив тим, що Ноч і команда девелоперів Майнкрафта виграла, і тот сайт мусився заперти, і вони ся запили. Або у цьому моменті весело, якраз тут, чекайте, я вчиню, то гудьбу піцічко май тихо. Сяк. Кінчилося тим, що айно, Ноч виграв, і це був перший такий прецедент, фактично газдове копірайта не пішли у суд, а пішлися договорити по-людськи. То я справді з вами бавив, а пойте ще одну партію. Низько будемо бавити з позирачами. А доки ви ладите, то я можу ще когось закликати. Цімборська бавка. Тут є много режимів бавки, у яких я не розумію. Якийсь кевобон іспанський бавить зо мною. А ми його заблочимо, цяк. Там уже, слухай. Сісні в року на скорість б'є. Сісь б'є на скорість. Я ся сього боу. Кампець, я такого не чекав.
І що мені тепер з цим робити? Капець, дуже напружено, капець. Сись мене ніч не шкодує. Сись бися бив. Не знав, що чинити. Капець. Ти вже мусай мудрувати. Бо сей сьогодні до нас буде дараби удривати. А ну, треба собі якийсь челендж на низько придумати. Наприклад, Кіко виграємо, тільки стівок я мав заверечі Майкові. Справедливо? Що б вам чинив? Когось іще бавить на цьому сайті? Пойте бавити з позирачами. Знову ж, пойте бавити зо мною. Бо я хотів також, я маленько забавлю шахмати, а далі ще може зайду маленько в Майнкрафт, бо тут таке діло, ож я не дуже мав час бавити Майнкрафт. Ну, самі розумієте. Ко буде строїти новоселицю, якої світла не є. Та я би хотів і в новоселицю низько зайти, вказати вам, що я там планую далі чинити. Сесю я видав приграв, бо сесь якийсь дуже різкий. Походив на секунді, зайшов, нараз ходить. Не, бо дав челянникові перепочити, подумати. Не, сесь такий живан, що. Хоч рейтинг у нього, не знав, це вам битко, рейтинг у нього теж пише 1528. Тож у нього, видав, не є якийсь, більш знає, який великий рейтинг. А я сесю ту й покладу. Та щось стане. Ну, що він буде чинити? Ну, тепер ся зачина бавка. Теперь ся зачина бавка. Що би я вчинив таке страшне? Можу у нього забрати з цього. Здорово, вовкуне, здорово.
Що би я страшного вчинив? Цих основав руснацький дебют, а то як? Я такое не знав. А, все, мат. Ну, почти. Так, це вже стає інтересно. У нього, правда, часу много. Забрати від нього хоч туру. Заберу від нього туру, бо не знав, що далі чинити. А, у нього дорозпешка там стане та пана Муруського, та буде мені гузиця. Шах. Він забере мого коня, айно. Я не знав, що чинити. Це якась дурниця. Все, я то й приграв. Я то й приграв. Ну, значить, у нас рахунок який. Я виграв єдну, приграв дві. А, то я ся можу і профільовий поникати. Ну я ся можу і профільовий поникати. Так, пише Буканов ож. Вчора купив балку Slime Rancher. Я не знав, що це таке. Пойме засі з Вахтангом забавимо. На цей раз за кодифікацію русинської бесіди. Ану, пішли сме. Бавити з позирачами то досить небезпечно, бо він уже знає вшитки мої стратегії. Він уже знає вшитки мої стратегії. Що буду чинити? Ну, чекайте, там все переключило, а я хочу засісю. Мені сісі з Коломийка дуже полюбили. Направду, мені такое не треба тепер. Ну, ходіть.
Це я бавлю з позирачом, аби сте розуміли. Айно, сись Вахтанг тепер сидить у чатові. Слухат, що ми тут розказуємо. Ну, з єдним позирачом, айно, заходь і ти, кіть хоч зо мною забавити. І слухай. А я тут видав щось натупив маленько. Маленько тупивим. Ліпше мож було походити, знав, точно знав. Можеш попробувати? Ну попробуй, хочу видіти. Ну. Боники, я тепер з Вахтангом додавався, 5 минут та й буде готово. Ну, коня 100% забираємо, тут навіть ся не думати. Ну, із цим ми ніч такого небезпечного не вчинимо. Сись тут нормально стоїть. І у мене файні оченята. Бавитись з позирачами, то інтересно. ПП Мувік, здоровля. Як не глядати, у мене нікнейм Боржавський. Айбо то, ото ти мені будеш годин верече приглашку на бавку, лише я создам запросу, що я хочу бавити. То на цьому сайті був деколи вже, ну бо я другий раз туйки. Перший раз заходив їм вчора поникати ось, як до Маквозира Труснацький інтерфейс. А я гроші заробляв, кукав персти, каже. Ну. Тепер що ми можемо вчинити? Можемо напудити коня сяк. Ні, раз подумаємо, куди він хоче стати. Туй, авать туй, авать туй, авать туй. Так? Так. Туй, та й туй він не може стати. Значить він авать попробує забрати сісю пешку, авать сісю пешку. Сісю не забере, бо туй уб'ють, сісю не забере, бо уб'ють. Що він туй робить, неясно. Ну, будемо його пужати туди. Ні, серйозно, я не розумів, що він хоче з конем там учинити. Він куди би не став, та умре, а в нього не прикритий кінь. У нього не сися позиції несуть прикриті. Що він хоче? Ага, тепер у нього є одна позиція уже гіб є прикрита. А кицяк? Забирай. Забирай, хочу видіти. І що? Пойнання. Та де, який професіональний, я вас прошу, ми ся тут бавимо гедіти. Здався Вахтанг, так? Добре, у мене тут 2-2 низько. Ну, вовкуне туїсь, кітісь туй, та ник як ся ото чинить. Я чиню бавка проти цимбори. Сяк. Ану, клонцай, пробуй.
Мало би зафунгувати. Прорахувався чоловік. Маленько є, айно. Айно, засість дав ферзя, так легко. Ну, той зась. Просто не замітив, що ж там може було всяку чинити. О, між іншим, Ондра зайшов. І це той челяник, який сис інтерфейс товмачив по-русинськи. Я зайшов був на Кродвін поникати там мало більше 20% потовмачено. Ще велика робота нас чекає. Це велика очередь на бавку стрімером. Тарас лиш Вовкунця заголосив, бо більш нико. Так і хочете, та можете далі. Можете далі за Вовкуном. Ну, Вовкуне десь. Як тя мав кликати? Кить Вовкуна не є, та найбрако другий заходив, ні? Ну, я не кажу, що ви пюло забавили, просто ж... Виграти може лише когось один. Анонім якийсь зайшов. Значить, я тепер навіть не знав, це я бавлю проти Вовкуна, це проти когось другого. Вовкуна, кіть ото ти та узивайся. Добре, ПП Мувік. Будете то дослідуючий. Я абсолютно не проти. Добре, бавимо проти Вовкуна. Некіна, так і нараз бися рокірував. Та й би щось знав. Що? Д6 ход був непоганий, там був би шанс. Ну, правда. Ось це мало не добрі. Айно. Чого я не можу? Я не можу рокіровку робити вже, бо мені був шах. Айно. Ну, тепер видня зіст. І сю. А вать не зіст. Інтересно. Вовкуне, ти що такий? А ну мало попустися. Що ти за мною робиш? Хотівся зарегати на сайті, такое в мене вже є. Перший раз у нього сякое. Ну, видиш. І у тебе ся сякое стає. І у тебе ся такое стає, видиш? А Вовкун, слухайте, трощитня. Не дає мені спочити. Конем треба було. Будеш пак розказувати, як ти будеш бавити. Ну, а яка ціль цього хода? Ну він мені тепер дарить цю пешку. А нащо? Щось він хоче розблокувати. Значить, він конем може стати туй, а от і цю пешку забрати, цю пешку не може. Нащо він так зробив, не дуже понятно.
Все, конець. Айно, мат. Добре, значить, вовкунший ковняк, то виходить 2-3. Я єдну приграв. Так, кого слідучий хотів? Там ПП Мувік хотів зо мною забавити. Ану, ладіться, клинцайте. Ще один анонім зайшов, ну, пішли ми. Олексію, будьте добрі, не пишіть дурноти, бо будемо мусити вас заблокувати. Чого я не можу з цього інтерфейсу вчинити? Добре, так, далі я ходжу, а що хотів не тямлю. Не знав, це то фраза Пуджаці, Брістелбека, бо би і знати, та треба було знати ту фразу у російській локалізації, а я по-російськи доту не бавив. Я з ким бавлюся? Це я тепер бавлю з ПП Мувіком? Видав, так мені ся видить. Перебачте, що грав. Ну, ти хоч не так бавив тот з передущий. І тот з передущий челянник. Так, я не розчитував на такий. І все, я... Ага, момент. А чого? Це все? Це мат? Це конець? Ні, мені каже, що ваш ход, значить я ще можу походити. Бо я не годен забрати виціть ніяк короля. Можу стати сяк. Ай, ну можу стати сяк, добре.
А, когось другий зо мною бавити, я не знав даже ко. Зо мною бавить когось другий, я не знав ко. Приводня коня забере. Паскуда jedna. Ну, косня файно то. І не... Напиши в чат, ко зо мною бавить. Бо я тепер думаю, може бавлю з одним, а бавлю з другим. Признавайтеся. Може Олексій лишав бучу. Ногом набити. Ти може ліпше давати тільки співок кілька раз пригра, щоб позирачі ліпше бавили. Ну, правда, є в тому смисл якийсь мотиваційний. А ну. А чого? А, бо там тура, точно. Добре. Я ти просто шах покладу. А? Пюсрав гаті? Перебачте. А що мав казати? Так, айно, можеш ліпше загнати тільки остивок кілька раз приграв, айбо направду я скоро буду кінчати з шахматами, ми вже дораз годину бавимо. Помню, у юній аплікації шахматної по-англійськи гойкало Checkmate. Та файно. У мене раз не гойкат ніч. Мирослав, добрий день. Це мій майстабільний коментатор. Мирослав Ісачелянник, який під кожним божим відео не полінується написати «Ну, це файно». Що Вовкун пише місяцем, штурував всякі дебюти і пак далі подивимося на 500 з чимось уровнів того. Ага. А пак далі ми по смолях надавали všetky ковише одні уровнів. Ну, шахмати то чудна штука. Так, цей персонаж хоче тепер сюди, а от сюди зайти. Мені ся то не любить. Я його заблокую. Отсяк. Та й тепер ми віддав конець, ні? А чого сюди не можу стати? А, ясно, чого не можу туди стати. Такое дурноється з відео. Тепер втрачав усю туру. А от ні, він не дасть мені ферзя. Ферзя мені не дасть. Як би го... Тут мені ся веде, тож вже потихеньку ми кінчаємо з цим. Тут вже буду втікати, доки він видня всі не переб'є.
Здоров, кітшов, то я, тот Сергій, котрий білив дерева. Здоров. Надіюся, з твоїми деревами все добрі. Бо я десь читав, що не все їх добрі білити. Все, конець. Докаскувалися. Що у нас там по статистикам? 2/4. Уже. Кампець. Бо видиш, Томаше, і так не добрі мене мотивуєш, бо я би насправді хотів більше Заверичі Майкові. То тут і така чудна мотивація. Добре. Ще є ну. Що, кіть будемо, пише Вовкун, кіть будемо робити озвучку руснацьку, та най буде... Де позереш мат ти поклали? Так. Ну, ще ну. Або і не признався челянник, котрий зо мною тепер бавив. Я не знав, з ким я бавив. Бо ПП Мувік написав, що не встиг був. А з ким я тепер бавлю? Узвіться. Що то? Хотів бити ти, а не получилося? Це як? То Андраш був добре. Ну, та наказав вісня, ну. Да, візьми. Запоздивись. А з ким я тепер бавлю? Я нараз 3 нажав на ссылку, не успів кнопку. Ага, вже почався матч. Ну та з ким я тепер бавлю? Годиться тот челяннику звати? Ну, забрали водня ферзю, круто. Ха-ха, противник просить вернути ход, добре. Що, шкода коня? Це що, чого? Що, шкода коня, направду? Та ніч це не поміняло, так само. Нащо було вертати ходив, бо так само походити. Нащо було ход вертати? Де бись ми си походили? Легіні файненькі. Він дав мені шанс сохранити. А, то він дав мені шанс сохранити. Дав мені шанс сохранити фігуру. Найзе не приказує. А. Та він такий гиби не порозумів, що я там хотів вчинити.
Ну, та сяк доки думаємо. А, то ПП Мувік. А, і не увидів, що ж пішаком і міг коня побити. Ну, видиш, сікойся стає, то не бай. Рікі, ровка. Де би ми ходили, вони веселили. Ну, тут є такий легкий режим, де можеш вертати ход, або ото твій противник мусить поволити тобі вернути ход. То і все. Це не ось ти захотів та вернув собі ход. То так не фунгує. Ну, а тепер буде тяжко. Тепер буде тяжко. Так, що? Там ще можеш час додавати противникові. Додавати час противникові? В смислі? Я тепер бавлю такий режим аж без часу. Аж таймер не виходить. Значить, теоретично я можу взяти противника терпінням, а ну ж я можу просто чекати, доки він це не здасть. Ну я сяк не буду чинити. Я сяк не буду чинити. Мені треба придумати, куди я ходжу. Ну, тепер ситуація досить небезпечна. Видите, біла ферзя може спокійно стати туй, а ведь може стати туй і далі безрядити. І я не знав, що з тим можу учинити. Тяжка ситуація, направду. Лі чес, ото не китайське? Ні, ото лайв чес. Ні, ну можеш собі то інтерпретувати як хочеш. Тяжка ситуація, слухайте, не знав, що чинити. Не знав, що чинити. У нього лишилося більше інтересних фігур. Мені ся так видить. Має мало у нього обстала ферзя. Феруза. Лібре? А, лібре чес. Я думав лайв чес, ну не важно. Ну, можу попробувати вчинити якісь такі безхосенні ходи, аж які теоретично ні на що не вливають. Da frunzulițe iar bădeasă, frunzulițe iar bădeasă, mândri lumea și frumoasă, mândri lumea și frumoasă. Якась далі пішла румунська гудьба, ну найде. Și iar verde voi șofragă, și Чекаємо противника. Eu când câmi lumea dragă, eu când câmi lumea. Всього мусить забирати, або далі
то забере кінь, а я вже не заберу, а я вже далі гузицю заберу, айно. Тепер всяк я не втрачу сісю моментально. Ну, дивіться, що буде далі. Це був слабий ход. Там став мій кінь. Це вже мало б небезпечно буде, так? Drag mi a cântat, drag mi a cântat, când vine primăvara, când vine primăvara. Da se mă întrecu Ну, така бавка. Непроста. Ну, і це інтересна партія, це є одна з найінтересних партій за цей час, бо я не знав, що мені чинити. Ай, пешка паскудна. Я мушу сюди втікти. Și mândră de fi Dumnezeu, mândră de fi Dumnezeu, drag mi-a fost numilit tău, drag mi-a fost numilit tău, cât tu-mi știai gândul meu, cât tu-mi știai gândul meu. І це інтересна партія. І це інтересна партія. Хоч єдна з многих. Și trecem de-al încetinel, trecem de-al încetinel, tocmai s-a dat voi tinel. Треба на другий раз создавати то. Треба б було на другий раз создавати з таймером. Бо всяк можемо тут тепер надовго застрянути. А так, коли таймер починать то блисконіти, та люди починаються нарігувати, то вони май ходять, і ходять май необдумано, що дуже важливо. Ні? Ну, та, що б ми могли учинити? Tot cu dorul eu m-am dus când aveam mândric de ajuns. Și cu eu l-am calcat, Ah! eu l-am calcat. Alті мандри м'ям катат. Капець. Мені не треба таймер. Я й без того годин начудити. Мені не треба таймер. Ой, капець. Мигалю. Видався буде послідня партія на низька. Що, пише Вовкун, ще вповім від музиці на фонові. Некавим недавно відео за бардкор, імітація бардовського середньовічних віків музичку. Ага, ну. То чого воно не аутентично кітруняти з реального медіва музику? Ну, так, таке є. Це нормально. Люди, у котрих є ностальгія від чомусь, не факт, що... Люди, у котрих є ностальгія від якимось таким часам, котрі вони нігде не застали, то вони не будуть то наподобити. Поки вони попробують то наподобити на 100%, ще не факт, що воно вийде. Ну, то там ся казало, що та музика була похожа на восточну музику, та ту, що на Балканах є тепер. Ну, добре.
Și nici la rai nu poți să stai, nici la rai nu poți să stai, din mirosul florilor și din dorul mândrilor. Люди, котрі чинять псевдоісторичну музику, вони, видав, розуміють, що не роблять псевдоісторичну музику. Вони не пробують то, як би то пояснити. Вони не пробують нароком ту гудьбу вчинити. Все, мат, добре, все, щасливо. Яка у нас статистика туди за низька? Яка у нас за низька статистика? 2-5. Ну, значить, 5 стівок іде Майкові нараз. Це я вже завержу. А де є відкликування? Де є Галиб лінк на банку? Но. Так, ми туди вчинимо так. Все ми туди раз виключаємо. Айно, дякую за бавку. І ця була jedna з найінтересних. Ну, той чоловік казав, що то відео скорше порівняння без претензій від Бардкорове. Так, всякі є. Ну, то діло у тому ж, декотрі люди хочуть побити сердитими на щось і лише глядають, що б то було. Всякое теж є. Пепе Муві каже, що йому ся полюбило. Ну, дякую, мені це теж полюбило. Дораз, я лише мечу Майкові нараз 5 стівок, котрим довжен за цю шахматну партію. Но, порядок пішло. А тепер... Так, все мечу в телеграму Bubble Proof, ось я не то. За проіграні шахматні партії метати сюди. Так, треба Майкову банку ще поширитися. Добре. Ну, а тепер, чистовані позирачі, пущаємо Мукрафт. Дві минути найся запустить. Чат заглючив, не вказало, що відправило. Ага, добре. Що? Це буде... Ігрові відео і стріми будемо ще відбавити шахмати, но не низько. Низько ще забавимо Майнкрафт. Я не можу світлові нарадувати. Мусите мене порозуміти. Що петиції треба гнати лічасові, бо на аплікацію нашої тлумачення поклади. А в них є аплікація? Мені се види, то що там мусить бути єднако. Ні, не єднако. Веб-версія і аплікація можуть мати інші набори шариків, та нормально ж воно десь підходити, десь ні. Що там за проіграні партії? Пак як що? Я на зачатку, ну, не на зачатку стріма, я десь в процесовий казав, бо ж я тепер кілька партій приграв, та тільки задоначу Майкові на банку. То наш цимбор на фронті, ми йому стараємося деколи щось допомагати. Та я хотів просто додати якийсь елемент. Ага, в мене повний ЖБ каміння. Видав не просто так.
Чого в мене повний ЖБ каміння? А, я знав, чого в мене повний ЖБ каміння, бо я йшов на замок. Никите, там Салаш. Там Салаш на тій полонині. Там Новоселиця. Капець, найся прогрузить маленько карта, бо щось му тяжко. І ще включимо собі даже Distant Horizons. Все, потяглися. І Новоселицю видко, добре. Та йому ухожу там видко. Ну, той простий камінь. А не попуканого? Я попуканий видав собі ще не робив. Тим, ко не знає, попробую розказати. Я біля Новоселиці хочу покласти руїни замка. Це така нормальна схема, така. Ось. Був замок. Тут будуть руїни замка, порослі якісь. Наприклад, кіті сте виділи Невецький замок, та розумієте, як ото фунгує. Зарватий замок біля села, ото нормальна схема. Ото абсолютно нормальне явлення, котре часто у нас може зустрітити. Ну, не аж так часто. Ясно ж, не за кожним селом. Пак стоїть Новоселиця, ники, там є. А куди ся діне? Ясно ж стоїть. Думав їм, ось, треба ми буде попукану тиглу. Я недавно видів, як се чинить попукана тигла. Ось треба сісю кам'яну тиглу просто ще раз перепалити в шпорові уже складену тиглу гиби. Та вона буде попукана. Не впала. Ясно ж не впала, а чого б впала? Ну, всякої тигли. Бо треба ми буде ще видав простого каміння знайти. І простого каміння, і бургучака теж. В принципі, у всякій ситуації мені б вже не похибіли шалкербокси насправді. Бо я шалкер-ладички тепер се не буду годен взяти, бо то треба йти дракона бити, то треба йти пак... Нестор Штека, здоров. Ну, та на шалкер-ладички то мені треба йти раз дракона бити, йти пак глядати тут і шалкери, я на то не мав часу. Ну, так, кладемо сюди туди СС. 4 штовси того нам буде доста, ні? Є в нього ще простий бургувчак. О, дуже немного. Дуже немного в нього є простого бургувчака. Серус, ну, не впала ще наша Новоселиця. Значить... ну, чекайте, мені ся туйся буде дуплувати звук, ліпше сяку чиню. Значить, план у мене який? У мене у Новоселиці з такого великого щось ще обстало. Я туйка покладу тут і руїни замка, туйня Салаш. Треба ми ще покласти театр. Театр, у ньому буде і бібліотека. Та й тут ще пару хижачок, та й треба мені гамуру. Ще й корчів накласти може з листя, бо реально заросла. Ну. Щось сте пропустили, Несторе? Пропустили сте шахматну партію. Бавив низько з позирачами маленько шахмати. Бо учора, 20 юлія, був Міжнародний день шахмат, та бавились ми маленько шахмати. А тим більше наш цимбор, який, але тут в чатові теж є, то починав був товмачити по-русинськи інтерфейс сайта Lichess. Там і ми й бавили, іпін. Ні, це буде дуже довго. Це каміння я видав не буду тепер заготовляти. Або ні, буду, бо і так треба ми то. Треба ми... Бо сі допекли. О, видите, попуканої кам'яної цигля.
Треба пообзирати, що в мене є з теракоти. На, кажи всім, що треба пити воду. Дуже треба пити воду. Знаєте, у сусідно жарко, а якся справляти з тою жарою лише водичкою золотою. Смачного. Водичка. Добре. Кукну, що там гудьба стала, бо перше була. Ну, сяк мож далі бавити. Перерив на рекламу води, ну. Причому не якоїсь конкретної. Айно, можу учинити щось таке, як я тую учинив. Айно, це теж позаростало, у мене туй геб керниця. Тую воду люди набирають, та теж все таке поросле. Та щось таке і на замкові можу учинити. Ну, а взагалі, йой, це ще не попромикало, добре. Мені треба ще й теракоту буде пак на театр. Хочу театр із теракоту чинити. Ага. Тільки тигли мені не треба. Тільки тигли мені не треба, най буде ліпше теракота. Треба йти виспатися. Та тюжем збавляв. Туй май сильно збавити не вийде. Хіба цяк. Ну, Ник, у мене мікрофон накручений на плюс 6. Комп'ютер наключений на мінус 2. У Ютубові пісня збавлена на самий мінімум, який лиш мож. Я не знав, що з цим чинити. Я волію домак без гудьби бавити гісяк. Ну, все ще стікат, то ще надовго. Тут можеш виспатися та підемо далі. Світ, привіт, Сеп F1X. Здоровля, я вас не спознав. Ви хто такий? Що в мене тут чините? Який стеся за цей стрім догадали? Дізналися як? Догадатися, то бисте могли, кобисте вже знали, не? Туйня пшеничка, кіндеричка, повно всього мав. Ну, сіся дораз доплавлять, та вже з цими туди піду, бо треба ми... Ото буде зарва тоє, айно, там мені треба буде попукану тиглу. Попукану та і бурговчак. В рекомендаціях якось ваше відео ся трафило. Ага, а якое? Мені інтересно, для личної аналітики. Бо я много чого чиню. А з інтересного гі указалося не так і много. Пийте воду в водичку, таку студененьку. Узьміть собі фінчужочку, таку оцеку маленьку. Ну добре, слабо у мене доста низько з рифму. Ну, та їм уже казав, треба мені ще буде театр, та й треба мені буде гамору. І біля гамору там буде валило. Ну, я думав, аж треба вчинити, може, і гамору, і млин, такою за шором. Бо була і гамора, і млин, і валило має бути такою на млинові, а ведь сперед млином, то вже не важно. Та никавим якраз ож туйка то чинити не буду. Запис стріма за тяжкий вітер, ну таке було. Тую то чинити не буду, а учиню ще один потік вицять з полонини долі.
Айно, вчиню ще один потік, та якраз тут у мене є ще доста свобідного міста. Та замість того, бо там чинити ще якісь газдівства, бо у мене газдівство вже доста, у мене більше 20 хижей. Дораз 30. Та нормально буде покласти там то-то. Хожу хишку так де коло гуменного. Ну. Та удачі. Хочи. Що ти знав оповісти? Хочи си хишку. Я б радий мати хишку теж хоч де. Даже не муса і біля гуменного. Ну, як у нас там? Вже більше половки, добре. Мяу-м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 яу. Гінде цирков, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. А, вамся так попав стрім по Факторіо. Ну, Факторіо оказалася читаво тяжка. У мене є план. По Факторіо у мене є план теж закликати Цімбура, котрийсь у тому маленькому розуміє. Та у нас був такий парний стрім. То буде інтересно. Ну, ото мені буде інтересно, може і вам буде інтересно, бо якась частина людей просто люблять никати, як стрімерся мучить. Айно, їм буде інтересно никати, як я пробую розгадати якусь логічну задачу і не беру її розгадати. Ну, всякое є, все нормально. Або на другого бока, мені кой дуже тяжко, я вже не знав, що з тим чинити, то вже мені не інтересно. Що, прийду до мені, то будеш класти своє село. А ти тепер на серверові ще бавиш? Я на сервер домак не заходжу, тепер головно споза того, ож на сервер зайти не можеш. Бо світла не є. Ага, мені би треба насправді мох ще наплодити. Як би то вчинити? Так і там ото можемо попробувати вчинити. Все тудися найдопалює, а ми підемо собі ще моха вчинимо. Деколи бавиш? Ну, та я деколи бавлю. Ну, то доста трудно. То доста трудно, коли не є світла, та не є інтернета. І пенсі, я ще мав ноутбук, поки, бо у мене коли гасять світло, та гаситься в нього і вишка, котра мені мобільний сигнал роздає. Та я не годен собі навіть, знаєш, з телефона інтернет роздати, хоч то теоретично міг бути добрий варіант, як бавити, айно. Ну. Або не фунгує так. Добре, що можемо вчинити? Можемо тут вчинити таку загрібальну яму. Умиральну яму таку. Добре, не дворіться, не слухайте ня. Зачну підготовку до проєкта на пару днів. Ага. Зачнеш підготовку, пак лишиш. Добре. Та що тепер? Є в ньому мотика якась. Ну, треба нам буде порослого много всього, айно, та якраз вчинимо сяк, сяк, сяк. Сяк, добре.
Тепер можемо далі. Можемо далі визбірувати, де у нас ще мох був. Туй. Здесь ми, в принципі, теж все могли визбирати. Ну ж, сесі покровці, все ми теж могли визбирати пенсії. Утікем не фест далеко, бо сусіди з фермою не є, та рахуй все з нуля. Ніч не розумів, за що кажеш. Десь утік. Десь утік. Що за ферма? Уж за желізо кажеш? Уж не маєш ферму желіза на новому місті? Ти ся десь перебрав, бо я й не в курсі. Та вже сме не сусіди? Як ото розуміти? Вовкуне? Алло? Вже з мене сусіда? Що я буду чинити? Так, і це насправді мало шкода би пропадало. Ну, є в нього вже повний штовс. Айно, є в нього повний штовс, та ще яких учинимо. Гоп. Добре, тепер щось ще можеш визбирати. Сам мох не похибить. Ану, ідім до цього газди до хиш, та що викладемо та понесемо і це все просто в компостер вержемо, бо не було, що воно просто пропаде. Мені совість не дозволять, аби це просто пропало. Ага, на серверові пішов на нове місто, там, де сусідів не є. Ну, добрі. Я не знав, це добра ідея. Бо мені ся видить смисл бавити на серверові якраз у тому, бо були сусіди. Або то таке, то не творися. Не слухай, що тобі кажу. Нормально, нормально. Добре, я вчинив, значить, замохнатілого бурговчака штовс, та й штовс замохнатілого каміння, та й ще там узьму попукану тиглу, та якраз. Що, кіть хочеш, та піду та набізряжу ти. Ну, поки як. Лиш на авто сусіди в Майнкрафтові треба, ні? Не можете прикапчатися до мого каналу в Діскордові? Ага. А там тот інвайт видав не безконечно, яйно? І... Generate new link. Ага. Добре, момент. Ото, значить, на деяких моїх старих відеях теж треба буде поміняти. Не на деяких, а й на всіх. Усокотивим. Можете обновити сторінку, і там вже має бути новий лінк. Шкода ось сяк, я щось профітькав. Перебачте. Я ненароком. Ну там мовчано було так, ось лінк був активний лише 7 днів. Я профітькав. Так, всі почти готові. І у мене в Діскордові раз не є ніч аж такого інтересного. Мусай уповісти, ось я сам Діскорд собі учинив навто, уби міг мати якусь альтернативу до Телеграма, бо треба якось комунікувати з аудиторією. Дякую вам. Дякую, що сте мені за то написали, бо я так розумію, що в мене давно вже ця проблема є, а я за неї просто не знав. Та, що хотів повісти? Не можся фурт базувати на Telegram, мені треба мати якісь альтернативні методи комунікації з аудиторією.
Та в даний момент ліпшого варіанта, як Discord, я не мав. Ага, сякої не можу. Добре. Добре, тоді з цим раз готово, йдемо від замкові. У Новоселиці файно. Мені ся любить. Знаєте, тепер вже, коли мені ся пообставали лише всякі будови, та євня дуже велика така... дуже нялакомить переключитися у креативний режим та достроїти то чим скорше. Або як і це в всьому світі переключу у креативний режим, я ся днем вже не верну у виживання. Ну, розумієте, і це все, що ви видите, і це все уживацький режим. Я ся в креатив не переключав, я собі ніякі ресурси не видкіть не брав, і це все моїми руками учинено, моїми руками натруджено, даже так, я би повів. Та лакомилоня, споза того ж не є світла, не є часу, та лакомилоня переключитися в креативний режим, аби чим скорше доробити Новоселицю, або на другого бока, і це великий світ, тут не лише Новоселиця. Новоселиця це є один піці проєкт у тому, що я тут можу мати. Ну, і це перший мій світ, мені ж не хочеться переключатися в креатив, бо я годен утратити під ньому інтерес. Ну, та я такимся дорадив, ож постарався повністю все доріхтувати у уживацькому режимові. Добре, проста тигла є. Проста тигла є, бурговчак є, сяка тигла є, пупукана тигла є. Семи раз не треба з собою носити. Ну, що таке? Всі 4 блоки основні, так? Далі. Ага, андезіт. А ще би мені треба простий камінь, насправді. Ще би не похибів простий камінь, гладкий такий. Та й що? Туф айно. Треба мені ще простий камінь. Я не взяв. А де я його можу знайти? Може в мене вдома є. Побіжу, думаю, там може буде. Мені треба, ну, буквально штовс. Буквально штовс простого каміння, немного. Ну, далі, уже після Новоселиці, як все докінчу, та я вже казав, що я і викладу окреме дакде на сервер, бо в неї можна було зайти і побзерати, все розникати самому. Антоне, добрий день, не перебачайтеся, це русинська. Що, вовкуне, тепер правду повіш? Це виріс кліван на голові від сколомойок? Що? Я не розумію, що ми хочеш поїсти. Який клібан? Ні, я дракона ще не вбивав. Якраз сперед тим, як зайшли, сте були та казали, мож, не похибіло би ми то-то. Мати шалкери, або я їх не мав. Кампець, у мене не є простого каменя, я ти кажу. Таку і нігде. Ну, Марішку ти зелену. О, ні, я знав, де є. Фух. Тут я на складикові мав бути. Не є каменя.
Не є просто каміння, мусить топити, добре. Тоді 3 штовси се вчиню, а ту візьму бургувчака, туй кабовище. Був? Єден. Все, єден штовс, ти готово? Тоді хоч накоплемо бургувчака туди, це що? Йой, матице Божа. Доста було драконів забивати. Їх і так позад танців з драконами малося обстало. Но слухайте вовкуна, дурної не оповість. Мені гиби много не треба, або мало треба. Ну, та пару штовсів та й буде. Треба вже зачати тот замок, бо я сяк то нігде не докінчу. Я епін і не знав, кілько мені треба буде ресурсів. Айно, я собі ще ніч не запланував, у мене лише є задумка, що його треба вчинити. А як епін він буде визирати, ще не знав. О, та й знаєте, що мені ще треба буде? Мені ще треба буде паучину. Мені треба буде цілу ту паучину, знаєте, таку? Ну, моток такий. Не знав, де його взяти. Ото мені. Є там, де я знайшов був спаунер пауків, та там є та шахта, ну, баня вилишена, зарвата. Там теоретично має бути доста тої паучини. І треба гадвабним дотиком не знімати. Вона би ся мала познімати гадвабним дотиком. Ну, 3 штовси раз ми доста. Є одна ідея, який буде світло та вчиню. Ну, то треба би було світло. Треба би було світло. Треба було світло. Туй не би було світло. Ну, можемо проголосувати, доки буде низьке світло. Чи встигну я низько докінчити більшу частину того. Чи встигну я низько докінчити більшу частину замка. А світло є ти не дома. Ну, стається і такое. Стається і такое. І це вже не просто, це не ти дурною пишеш, це привичка, знаєш. Навики, що ж світла не є. А світла не є? Світла не є. Ей, моє перше газдівство тємете, я починав хишку, я починав бавити Майнкрафт усі хижі. І твій пет з поклавимся такий. Ну, епінці. Все можу забрати. Бо хоч експірієнс дістати та мало си поремонтувати сись. Мало си чекан поремонтувати. У мене теж є ще один запланований піці проєкт. Туйки хочу си десь вибрати якесь високе місто, на котрому хочу вчинити просто величезний літаючий дараб каміння. Ти ж не знав, де б то було. Треба так, у Бого було видко. Бого було видко у мене з домі. Айно, я туйка жив, значить, авать там на піці Горбикові, авать там за селом, авать там поміж селами. Я не знаю, цей епін поміж селами, то добра ідея чинити. Або не знав, де інде.
аж туди то буде подалеко, значить, авать на сих горбах, авать десь, не знав де. Ну, коротше, ще придумав, то не горить. Цитуюсь, умирав самобавці. Ай, ну було пару раз. Мені ся видить, на самому зачатку, коли їм лише учинив був світ, та я пару раз умер був так доста паскудно, ож, ну, повний зачаточник. А далі я ся був вже успокоїв маю, ож уже ся навчив маю осторожно бавити та не умирав їм довгий час. Та пак їм умер був туйка десь є тот подводний монумент. О, туй є тот подводний монумент. Та я ся в ньому був утопив. Було таке. Ну, гладкий камінь вчися в надії. Ну, дочекав уже сись один штовс. Ти можеш поникати статистику, ні? Кілька раз я умирав. Смерти, кілько. Скоків. А де тут умирання? Воно мало бути десь майближе до зачатку, ні? Наповнено котлів, набігів, удобиток. А, кількість смертів 2. Ага. То значить, видав, лише там було. То значить, було лише там, де мся топив. Значить, більше не вмирав. Ну, та значить, я на зачаткові бавки тут не вмирав вообще, а я лише туди мся був двічі втопив. Ні, я ся там був утопив. Здорово, Максиміліане, дякую. Я ся був утопив, знаєте як? Ото було не то. Ото там був корабель із тими. Ну, затоплений корабель просто. Там був затоплений корабель. І я не розчитав, був маленько там, їмся був запутав у дверях. Та утопив їмся був у тому корабльові. Всяко то було. А чи й двічі. Так, газдуємо собі потихеньку. Низько вже мусимо зачати тот замок класти. Капець, я й не мав часу вдома погаздувати никити. Все наросло. Не мав часу визбирати. Чого на корабель кажуть шіфа? Бо так кажуть. Все таке звідає, що чого на яблуко кажуть яблуко. Всяк кажуть. То слово от якесь прийшло, так все і стало. Треба ми буде пак і коров наплодити, бо треба ми буде дуже много кожі. На книжки. Треба ми буде вчинити ту бібліотеку. Ну, готового їдіння у мене вже не так много. Тут було ще повно всяких м'ясів. А вже не є. Треба буде забивати корову зась. Бо в нього були м'яса. Бо доки йому новоселиться, та в основному їм лиш булі.
Бабулі шиковно ростуть. Все ми чекаємо грузу. Сама така ферма золота. Тут не знаєте, як ото фунгує. А видите, я читаво прорідив, бо тут у мене було дуже много свини, дуже много того. Мені се видите, що я попродавав би много того, много м'яса. Бо я не міг то все з'їсти, бо в мене того м'яса просто не є. Воно се десь мало діти, ні? Значить, було у мене приповно свини туйка, я їх усіх вибивав і так собі помню, що я то м'ясо був попродавав. І правильно зробив. Добрі, все туди порядок. Косичане королівство таке у мене. Ну, де ми там є камінь? Слухайте, бо ні в року жарко. Вам ні? Ой. Мене так по-страшному пече, що... Так. Допалилося? Ну, ще півштовса, вже дораз буде. Так, що тут ще можеш погаздувати? Так, книги тут суть мої, є в нього всякое зілля інтересне. Ну, можеш, наприклад, учинити собі ще штовс диняних колачів. Диняні колачів, то, в принципі, із нем'ясного їдіння найліпше, що тут є. Парить чекав дощ, ну. Артемійове студино? Де у фраса? Чого тобі студино? Щося стало? Ага, кладете церков по мотивам мої, круто. Ну, то не моя церков, мусите розуміти, я теж інспірувався конкретно у церкву на інтернетові. Значить, мало май велика, або більше якась задекорована всередині. Ну. Цей світ локальний я би хотів скоро обновляти до версії 1.21, і основна причина для того, Ніките, я туйка мав темницю. Це темниця. Туйка в мене сидять всі персонажі. Видите? Знаєте, ні, на що вони тут у мене сидять? Вони тут у мене сидять, убим міг їх забити і визвати рейд, і понавибивати собі ще тотеми. Но, а у версії 1.21 мені їх уже тут і не треба буде, бо я їх можу всіх позабивати, бо замість того би на мене падало прокляття, буде падати склянка з прокляттям. То я можу просто мати склянку, а у темниці не буде нікого. Чого і це важно, бо і це, живі моби, і вони просто грузять мені чанк. Я тепер кидем. Никите, я туй, і вони всі тут у мене в темниці сидять, і вони всі мені грузять чанк безхосенно. Ну. Та я би хотів коротше, апдейтнутися вже до версії 1.21, убим се міг спокійно їх вибивати, бо вони не сиділи в мене там. Направду, темниця. Всяк є. О, я вам більше вкажу. У мене є це темниця. Никите. Це темниця, а у мене є ще темниця-світлиця. Це темниця, а є темниця-світлиця. Пойте, я вам кажу темницю-світлицю. А це темниця-світлиця. Знаєте що? Бутуємося видко. А тут можеш у темницю йти. Служба безпеки Новоселиці. Ну ні, і це не відноситься до Новоселиці.
Та й у Новоселиці я тюрму не буду чинити. У Новоселиці я не буду чинити тюрму, мені сяде то, що вже лишнє. Ото не щось таке, що було у Силові. Ну, такого просто не було. Даже театр ото вже таке доста на грані, ото в якоїсь дуже файної великої село мало бути, бо в ньому був театр. Не лингарська, скорше гамішна. Усі гамішні моби будуть сидіти у темниці, там так на дверях і пише. Лингарі гон не бити всякі, бити лингарем то ще не протизаконно. Никите, у мене домак не є кожі. У мене домак не є кожі, все ся кінчило. Я не буду мати з чого книжки чинити. Не скла. Кемпець, в мене ніч скла не є, піску. Кожі не є. Хоч туфа в мене доста. Но, та на версії 1.21 уже з туфа може буде тиглу чинити. То буде доста файно. Сутоня 2 губки. О, хочу побзирати, знаєте, що в мене є із... може в мене сут якісь ще не вихосновані ковацькі мінти? Ні, шілбак є, берег є, ту є. Це шілбак, це берег, це ребра тут і. А противняк на міні тепер, айно, противняк на міні. Та я вже всі свої ковацькі мінти вихоснував. Чого ксенофобська тюрма? Неправда. Ага, у Артемія каже, що не запускався деякі моди на 1.21. Ну, і це стандартна ситуація. Ні, з версії 1.26 лише псися появили. Туфові блоки ні. Туфові та мідні блоки вже із версії 1.21. Видиш? Ніч. Ну, з версії 1.26 лише вовків дали. Так, Вовкун пише, кіті було та максимум сулаку, від котрому в'язали шпаргу чоловіка та метали гнилу крумплю. Ну, видав. Добре, визбирались ми все то базове каміння, яке нам треба було. Ясно, я возик там лишив. Бавите сталкер тепер, ну. Другий сталкер буде. Сталкер 2 буде. Ну, Никите, тут є приклад, як у мене вчинений потік. Та так само з горба хочу вчинити ще один потік у Новоселиці. І на потоці там була гамора та й млин. І це буде дуже натурально, реалістично, а головне, мені треба ще один потік, у котрому посправді буде течі вода, аж уби було діло. Ну, тут епінці вже можеш злізати. А, із такого дрібного ще є капличка. Капличку теж може буде десь на стрімове покласти. Відділимо дуже поранні приклади. Ну. Татуїсме. Значить, євня, в принципі, усе, що нам треба було. Попукана тигла, проста тигла є, туф є. Ну, там раз намечемо такий скелет, стіни, де вона та як вона мала бути. Так, щось таке. Там десь туфовий блок. Ага, ще цей зарослий
Ой, капець, не є ніч міста. Так, попукані зарослі блоки туй будуть. Сяк. Щось таке. Айно, туй. Сяк, сяк. Сяк. Та й туфа ще вліпити. Та й сюди. Попукана тигла набити в переміжку з бурговчаком та й сяким бурговчаком. У 16:00 відключаємо приєднання. Ага, там може і мені. Гонно такої стати аж за 2 секунди дораз і в мене загаситься. Піціцько гонно бити і простої тигли. Переміжку з попукану. Далі. Туф би мав бути. Так, я раз намечу гиби скелет стіни. Далі я в ній буду чинити вже там двері, возори, де воно буде зарватоє. Мені раз треба саму основу. Значить, це теж не буде все таке. Так, так. Так, так. Айно. Ну, Мирослався вернув, треба було мало води йти. Ото не бай, ото не бай, ото у нас у всіх таке. Усім треба було мало води йти. Я дотепер отходжу тяжко. Ну, тут буде такий зріз, так. Там теж треба буде. Ну, то тут ще може буде теж накласти моха, тих ліан, тих надіти листя, корчівля начинити. Зробимо то файно, зробимо. Так. Ну, і так розумію, у мене має бути єдна башта. Має мало єдна ціла башта. Я би хотів, би вона була якраз на тому бережкові, щоб була єдна башта, плюс-мінус ціла, бо в ній була така дерев'яна, дерев'яно-кам'яна стріха. А другою би було таке доста вже побитое, ніякое. Ну, щось таке. А ну, воно взагалі нормально буде визирати, як стара стіна. Ну так, плюс-мінус. Нормально буде. Угу. Так, тут, ага, тут теж таке. Наскосо йде. Так і вчинимо туди. Цяк. І зараз копія Хуського замка? Ні, я з голови щось наметав. Я в Хуському замкові не був. Я не знав, як він визирать. Я собі наметав щось таке, як воно приблизно мало би визирати. Як би приблизно мав визирати побитий замок. Копія Хуського замка планується і Беневицький. Не буду брехати, епін з Невицького замка я беру цю задумку, ось він буде мати єдну башту ще живу. Айбо це не буде не тот, не тот. Інспірація ся бере, айбо чиниться по-своєму. Ні?
Той всякий не має бути, той має бути всякий. Добре. Ну, мені ся видить, тож всяка концепція стіни буде добрі. Там іще будуть возори винимати, будеся ще заламувати всякое. Наприклад, можемо собі спокійно представити, що тут десь каміння поєдно вже попадало з нього, айно, що воно вже таке десь. Ну, а там ще були якісь постройки, яким уже і сліда не є, лише каміння з них стримить, айно, а просто ся поодламували каміння та попадали. Це теж нормально, так. Добре, уж мав ту й постіль свою ще. Буду годен переспати ніч. Ну, так. Туф-туф-туф. Добрий буде, добрий буде. Думав ще за тут і всякі інші туфові блоки. Так, це я раз собі покладу. Я їх пак позабирав. Тут у вже готовому зарватому замкові ніякого світла не має бути. Ні? Так, а тут що було? Тут були простий бурговчак був, ні? Ні, не такое. Тут найся зачинати з простої такої тигли. Отсяк, да, як. Ну, я видім раз спати. Як назвати замок? Добрий вопрос. Я ще над цим не думав. Треба йому буде якийсь лор придумати, або з чим над тим не робив. Ото ще робота в процесі. Айно. Десь поміж тим може буде і градичі покласти. В принципі, мій план такий, бо я раз лиш вивів стіни, а далі я в них вже буду чинити всяку таку деталізацію. Ту із цього много буде перечинювати по факту, або ото нормально. Мені раз треба йому вчинити скелет. Бо я розумів, куди воно йде. Ну, та й все буде зарватий замок. Значить, у ньому ся не жиє. Як він визира, то вже таке. Він не буде цілий. Наприклад, туй касись проход я можу і не дочинювати. Він найтакий буде, просто десь ще якісь гарадичі там подокладувати, щось таке. Ну, та й посередині мусять бути ще якісь розділи. Це, наприклад,
Тут гонна бити стіна, так? Тут навіть не гонна, а й мала би бити якась стіна, котра щось кудись удгорожувала. Йой, кілько пишете. Ти з Хуста, пише Мирослава Айну. Повісти, що цей замок на Хуський не похожий. Всього стіни мало май цілі. Ну, так розумію, Хуського замка вже давно не є. Тут лише руїни. І вони такі, не дуже цілі. Із Хуського замка ся там обстало тако й нич, можеш казати. Ну, щось таке. Ну, ж тут був якийсь перестінок, ну так можемо собі то представити. Даже якось так. Щось таке. Тут був якийсь перестінок. Ну, ще й ліанами завішати, травичку на нього ще якусь там накласти. Ні? Постройте нормально замок, а пак його побомбити. Постройте нормально замок, а пак його побомбити, це дуже-дуже страшно. А всякі ще по землі намітати, каміння подагде, айно. Не знаємо, як воно було. Як їм трафив на відео з еколінгвістом, так договорилися з ним за таке відео. Йому було інтересно учинити відео за руснацьку бесіду. А більш нікого було закликати. Там був я. Кітнакур-то та сяк. Кітнакур-то та сяка історія. Ну, а з попуканої тигли теж можеш чинити то-то. Можеш чинити гради чи півблоки, ні? Можеш таке? Бо я не знав. І в мене ще був андезіт. А його десь треба класти взагалі. Вартує десь класти тут ще андезіт замість цих блоків. Мені сяде, то буде помного. Еколінгвішого перестав коло пакати, каже, по відео запишемо. Ну, все насправді недалеко від того, як ото було насправді. А я дуже часто кажу слово насправді. Аж помного, я би навіть так казав. Та ні, нормально. Ну, та сякий у нас, значить, буде скелет. Туйко ще можна надстроїти піціцько. Найби була якась. Мені треба тут ту башту витягнути. Я мав десь древо. Ні. Приніс їм був з собою древо. Айно. Учиню сяк. Як мене віт розумів? Дубрі розумів. Як ся вказало. Ні? О. Туйки ми ще теж закладемо. Так. Та й так. Уби видко було, що тут щось іще було, а ми не знаємо що. Юся, так класно писати, то щось таке чинити. Ось десь землю поросло, десь не дуже.
Сяк. Сяк, добре. Так, все позбирати. Так, тепер мені треба буде... Як це уточнило? У башні має бути підйом. Сяк. Мені треба буде ще смереки. Я хочу вчинити таку... Там, де вход в Хуський замок, ходити небезпечно, бо стріха ще мало та й упаде. Ну, можу собі представити. Як би мені то акуратно зробити? Зараз. Значить, андезіт мені насправді не треба. То я придумав собі. Цього теж я помного взяв. А не є в мене той варштака? Є. Я собі буду чинити сесі гарадичі, я їх пак побомблю, так і має бути. А бомбовня була така... Гіб... Ну, треба нам мати якусь туту. Якийсь виход і на Мідгорі. Ну ж, міні. Сяк. А тут мені треба ще щось таке дочасне. А сяк. Щоб у нас були дгорі. Ну, та значить, тут мала була бути платформа. Айно. Ну, ж тут і гарадичі кудись мали вести, так? Значить, тут мала бути якась платформа, щось могло вийти. Туйся лізло далі дгорі. Туйся лізло далі дгорі. Так, так. Туйся лізло далі дгорі по башті. Йой, то вже треба йти спати, ні? Ну, а я тут через єну повибивав ще, щоб не можна було просто так вилізти догорі. Який я хитрий. Так, що пишете? Білет у Шотландії дорогий, то Томашові не полетів би його закликати. Ай, ну нам має легко трафити. Поляки чилять інтересно. Не би на пошту написати. Мусять в опаковні гадкувати. Там, де вход в Хуський замок, ходити небезпечно. А, стоп, та я це все вже читав. Це воно мені ся якось так чудно обновило. Добре, йдемо далі. Тут мені видав, дораз требася буде вернути ще за деревом. Ну, і тут теж з каміння, значить, мало ще щось бити таке. Якийсь перестінок. Щось у мене з чатом. Я вижу, що там мені блимають нові оповістки, а вони пак пропадають. Це то когось удали оповістку. Ай, ну то когось удали оповістку. Кампець. Когось удали оповістку, а воно мені там, знаєте, наскакує далі, щось пише.
Так, мені ся повіділо, що в мене звук пропав. Ну, добре, то тут можуть битись які нормально заметані блоки. Тут десь земля ще би була. Треба мені сюди... О, знаєте, що мені сюди ще треба? Така земля, аби не поростала. Значить, треба ми ще дерева взяти, та й землі, яка не буде поростати. Придумали сте лор замку? Розказуйте, я буду лише радий вашим радам. Ну. А мені ще треба взяти дерева, та й хотів йому взяти земли тої, декорачної, котра не зарастат. Пів, пів, пів. Добре, мені ся видно, що у нас проблема з музикою. Ми собі включимо щось таке. Щось таке чилове, не дуже напряжне, ні. Най буде. Ото Несторе ви писали, а ну щось у чат та паки сте удаляли. Ну, є в нього ще мало дерева туйки, і це мені все не треба. А не є в нього тої декорачної землі? Я вчиню так. Сяк мусить? Ай, ну, добре. Кіко, 28. Будемо. Та й вальків туди ще взяти. Ну, іпи не вальків, аж сих. Збитий кал. Є в нього туй? Да, що? Ні. Туйка мав бути. Збитий кал, маленько є. Всього буде доста. Всього буде більше як доста. Ну, супер. Ну, щоб там була і така мало май потоптана земля, якась, аби не все тако і було зарослое. То руїни замка, або видко ж туди ще якось ходить. Не знав нащо. Що там забув. То що, Несторе, пишіть лор, мені інтересно. Гоно бити ось не заженеся у YouTube, бо YouTube послідній час доста капризний став на коментарі, але поєдні люди і низько писали, ось не пропущав у тихньої. У мене теоретично через півгодини гон не виключити світло. Айбо мені вже теж доста парко, та я би казав, що я за півгодину і так буду кінчати. Я тепер намечу скелет замка такий, а уже май детальним декоруванням будуся займати видав офлайн. Будуся займати видав офлайн. Та теж вже вчиню пак шпацірування готовим сим. Такое на мечу, знаєте. Бо мені ся видить, що сі вальки, ото якраз тут дуже-дуже парує, бо не цілий замок був сугубо із каміння, айно. Могли бути частини учинені із вальків. Та й це нормально, що тут таке буде.
Ну, отсяк. Ну, та й це якраз нормально. Штуйки були якісь основні ворота. Тут були якісь основні ворота. Так, далі тут була закрита така секція за воротами, фільтрачна така оборонна. За ним був ще один якийсь майвеликий зал, за котрим був ще один зал уже з підйомом на стріху. І при тому над цим тут мав бути ще один, ну, тут над цим, де я стою, мусив бути хіба ще один шток. І там щось мало бути. Класно, мені це так любить. Ну, а далі я го вчиню ще май порослим. Далі пак я го вчиню ще май порослим. Ну, ай, ну тільки все треба докладувати. Майт горі. Де ми є? Треба зараз переключити маленько ще на башту. Ну, татуся, значить, так як казав, їм малося виходити на ту платформу. Бо туся пак мало йти і вгорі далі. Файно! Ну, Мирославе, у тебе менше кого і не чекав. Ні, тут сесть не буде. Видав, не сяк, як мій. Добре. Ні, не добрі. Тут горі, туди сяк, і тут сяк. Сяк мало би бути. Сяк. Добре. Ну, супер. Уже потихеньку вимальовує. Дуже епічна музика, ну. Якраз то, що тут треба. Руно то, що тут нам треба. Ліземо раз в домі, ну, в смислі не домі, а у долину. Спати. Завтра продовжимо. Ну, епічна музика, то так продумано, то так задумано було. А ну, як там наша башта? Щось потихеньку визира. Добре, добре. Добре. Якось ми то вчинимо. Що, не взяв їм того? Більше у мене туфу не є? Мав у мене бути мільйон того. Ну, сяк. Кампець! Класно, мені сі любить. Так, туйка слобідно сесе чинимо сяк. Тут буде оболок. Тут буде оболок. Та й тут туди має бути такий оболок.
Отсяк на 2 блоки. Та й туди вже має бути такий облак із цього боку. Отсяк? Ні? Та й туди має бути такий облак. Ну, або десь воно вже пак має кінчати. Десь воно вже має кінчати. Значить, найбо був вже верх башти туди туй. Найбо туй був верх башти. Так. А там зверху стріху наверечі. Все. Там зверху стріху наверечі і можеш теж якраз зробити з смирикових дощок. Ма інтересно, оскільки було доста людей провізії, та можна було обороняти такі руїни доста довго. Ай, настроїмо замок під епічну музику. Бам-бам. Так, це буде наша тура. Айно, а де нам кінь? Хе-хе-хе. Добре, тут наша башта. В принципі, я би і сяк плюс-мінус лишав, на неї лише стрижку ще треба вчинити, то щоб було видно, що там були бойниці, ошвидиться стріляли, значить там мені треба буде ще дерева много. Далі, туйки, наприклад, ми можемо ще вчинити таку алюзію ось. Навіть не туйка. Тут ще щось було. Казали, майно, що там мала бути ще якась платформа. Ще один камак не повністю згнив, наприклад, так? Мала бути многоуровнева така якийсь такий многоуровневий систем. Тут, наприклад, ой, не так. Ай, сяк. Сяк міг бути тут сись. Ні, то треба було вище, туди. Добре. Всяк треба було назвати стрім. Та вже інно. Строїмо замок під мега епічну гудьбочку. Є, бой!
Ну, сякое щось. Розумієте, за що кажу? Що, бо там тупо, коли у землю позадівали конів, та кам'яна городина коло церкви старої. А, у Kingdom Comes, коли штурмували замок, там много людей треба було на таке. Поняв. Порозуміємо, за що кажеш. О, якраз воно тепер на іній висоті приблизно. Та тут можемо ще так... Всяко то вчинимо. Вчинимо ще гіби остатки якогось того. Остатки подлаша якогось, знаєте. Тут ще був падемент якийсь, айно. Ну, він маленький. Пак ми в Майнкрафтові, то дуже великої не вчинимо. Ну, в Майнкрафтові ми тут дуже великої не вчинимо. Щось сякое. Хотів доскочити. Хоба! Ну, щось сякое. Щоб було видко, що там була ще якась платформа. Ось там була якась платформа, а вже і не є. Та й сього доста. Та й десь не десь видав, вартує дощки лишити на землі. Ось десь дощки попадали, ні. Ось десь дощки попадали. Ось тут от плафон був, та й попадав, ні? Даже так може. Ось jedna дошка ще висить. Ось провисить дошка, мені сьогодні це нормально. Так. Такое. Ось десь стремлять дошки. Ну. Мені сьогодні це добрі. Так, ану, де ми є епічна гудьба? Ну. Епічна гудьбочка би мала піти дораз. Ну, що нам тут ще треба? Хотів їм там зверху, значить, то. Ще бо мож і каміння подукладувати. Та й з себе вже треба викласти, бо просто за собою не носив по жибах. Туй бо ще треба. To вже ніч. То вже ніч темна.
Нормально. Добре. Так. Щось таке. Слухайте, мені ся видить, виходить, воно ся формує, гі має бути. Ще б вам казав, що ти можеш десь єдну ковбицю веречи так просто по землі. Да, як так. Щоб могло бути, що вона упала. Ні. Успіх! Мені ся дуже любить. Так, ще пак сюди позаношу моха маленько. Просто самого моха, аби позаростало. Або хотів їм там учинити туту. Стрижку. Хоба. Ну, верштак тут так і може буде лишити, між іншим. Чо би нет. Треба вчинити повного родина. Та й ще маленько півблоків. Ну. Що? Усі строять щось файне, Мігаліо, як давно хотів покласти замок з виглядом, і би на нього 1000 тонн звели. Ну, пак, як ти оповісти? Треба і сякое. Треба і сякое строїти. Я серйозно. Якого то покладе кіт не я? Ну, як би я то... Я придумав. Значить, сяк. Чекайтеся, 2. 2 висоти. Тому ж 3, а з того то то. Угу. Добре. Туди вчиню сяк. Сяк. А, треба ще один. Сяк. Це ви ще мусите розуміти, що я ся був висоти. Епін у всьому світі кіт не ти та нику. Ай, ну, у всьому світі кіт не я та нику. Ні, бо, кажу, цей світ буде доступний усім. Цей світ буде доступний абсолютно усім. Тако буде хотіти бавити у новоселиці. Щось мися малить.
Йой. Тут мені треба було якусь городину, щось таке ще. Ну я досягну? Не досягну. Так, можу вчинити городину? Можу, супер. Там колись міг бути прапор, но його не є. Що? Ну, а в теперішній час там буде база дайких живонів. Не факт. Айбо мож учинити сліди того, що вона тут й була, наприклад. Айно мож... О, між іншим, ще мож таке вчинити. Я лишу без того. Ну. Ось тут нормально бійниці виціть можна було стріляти. Воно таке якраз мало зарватеньке. Супер. Все заберу. Ну. Паучини би треба назбирати. Паучини би треба. База живанів. Я думав за базу живанів якихось. Щоб воно було десь окреме за селом, айно, щоби раблови якісь там десь прятали. Ну я не знав, це то насправді добра ідея. Воно далеко не за кожним селом таке було. Цей замок не такий файний, но такий файний. Ну, пак, я ще лише у процесі, я ще стіни буду декорувати. Та й сама башта ще малося зліпшить. Ну, вона така поламана, побомблена, побита. Треба ми було з собою каміньорізач взяти, а я його не взяв. І желіза в мене тут не є, був чинити новий. Та йдемо туди за каміньорізачом, а заємно принесу ще тих. Ще насічу. Насічу ліан. Ти може ще моха принесу. Так, там уже почав заходити лор діла замку. Замок поклали замок поклав якийсь Штефан Лігет у 1504 році. Інтересно. Він поклав замок як свою резиденцію.
1539-му замок забирав османи, що теж досить реалістично для цього міста. Друга частина у кінці 17 століття замок беруть під контроль австріяки і чинять там тюрму. Ага, у 1802 році замок продають газдові соляної шахти. Мирославе, дякую за ваше стабільне і легендарне файно. Мені ся видить усього цей лор добрий, но він маленько конфліктує з тим, як уже в даний момент фунгує село. Бо за лором село тут уже було. За лором село тут вже було з середини 1800-х років, так? Та замок в той час уже мав би бути вилишений, що в ньому вже ніхто не мав жити. Та лор треба так подонадіти, аби у замкові вже нікого не було. У 1802 році, аби він вже пустував. І це треба, аби він до нашого часу вже був натіко вилишений, наскільки він є тепер. Якось так. Розумієте, за що кажу? Ну, видиш, по твоєму лору замок вилишений у 1889 році, а в тому році у селові вже є пару хижів, штуйся вже жиє. Так обися тут жило, та замок би не занепав. У тому гиби конфлікт лора піцицько. Вовкун пише, що кіть поникати на руїни та пам'ять ми приходжує замок Херенхол, а ватьмо от Клейн з тої книжки. На половку руїни усе плісніло і сіроє, вода від доща протіка туну. Так. Ну, над цим лором я ще посижу. Я пак там учиню якусь книжечку. Ну, є й другий метод, як із якими проблемами наробляти. Можеш лишити якісь підказки у замку, або не розкривати лор повністю. Айно. Можеш лишити підказки, а лор не розкривати. І такий метод є. І я не взяв камінь-орізач. Добре. Свистатися. Я не взяв камінь-орізач, я тепер не можу починити то, що планував починити. Ну. Всяка біда, видите?
І там мох ми вчинив, ну добре. Ну добре, свистатися. Тут покладемо. О, може там ну рости дерево, наприклад. А ну виросте тут дерево. Єй, успіх. Ось ну в стінах росте дерево. Жителі Новоселиці пішли на гриби, один другому каже: «Йой, Ніки, який там старий замок». Другий йому відповів: «Та де лиш вчора